На хабарництві викрали двох інспекторів митного посту у Гринів. За даними СБУ, митники систематично вимагали гроші від громадян за перевезення товарів через кордон. При цьому обіцяли не створювати людям штучних перешкод. Затримали посадовців після одержання 6 тисяч гривень з підприємця. Загалом під час обшуку у митників правоохоронці вилучили більше 100 тисяч гривень готівки. Наразі СБУ та ДБР перевіряють причетність інших працівників посту у Гринів до протиправної діяльності. І може загрожувати до 12 років позбавлення волі в разі того, якщо суд визнає їх винними з конфіскацією майна.